Гандбольний клуб «Мотор» через війну розпочинає новий сезон не в Україні, а в другій – німецькій Бундеслізі. Вперше в історії представника однієї держави заявили у внутрішній чемпіонат іншої. Керівництво українського клубу вело перемовини з 5 країнами. Вибір залишився за однією з найпрестижніших ліг світу у Німеччині. Особливо приємно відзначити, що у складі запорізького «Мотора» грають фактично лише вихованці української школи гандболу. До того ж, для нового сезону підготували спеціальну форму із великим зображенням тризуба. На ній не тільки номер, ім'я та прізвище гравця, а й напис «I stand with Ukraine» – «Я підтримую Україну». Синьо-жовті кольори також були додані на офіційний логотип чемпіонату другої Бундесліги. На трибунах було чимало українських прапорів та глядачів. На LED-екранах, встановлених навколо майданчика, на тлі нашого прапору світився заклик «Stop War». Розпочали запорізьці з активних дій у нападі. Байер Дурмаген теж вдало завершував атаки, втім точності вистачало більше супернику, аніж підопічним Гінтераса Савукінаса. 15-17 – підсумок першого тайму. У другій половині матчу «Мотор» кілька разів скорочував відставання до 2 м'ячів і був близьким до того, щоб переломити хід гри. Але суперник все ж вистояв. Байер Дурмаген показав швидку злагоджену гру і мав певну перевагу у фізичній силі. «Мотору» ж завадили власні помилки, зокрема, зрозуміли для оновленої команди брак зіграності, втрати в атаці та завелика кількість нереалізованих моментів. Як підсумок – 28-33. Запорізьці зазнали поразки у першому матчі. Проте всі проблемні питання команда цілком здатна вирішити і значно додати у своїй грі вже у найближчих поєдинках. Тим більше за такої підтримки. Уболівальники нагородили гандбольний клуб «Мотор» тривалими аплодисментами після завершення історичного матчу. У наступному турі в суботу 3 вересня дев'ятиразовий чемпіон України зіграє проти Любека.